У Кропивницькому відкрили слідчо-оперативний відділ територіального управління ДБР, яке розташоване у Миколаєві. Роботу відомство розпочало 1 березня. Нині підрозділ налічує 6 штатних співробітників, 5 з яких слідчі. Всі мають вищу юридичну освіту та щонайменше 5 років досвіду роботи в правоохоронних органах. Перед тим, як отримати посаду в ДБР, кожен співробітник пройшов жорсткий відбір. Він включає письмовий іспит на знання українського законодавства, а також перевірку на поліграфі та очну співбесіду. Не можуть претендувати на посаду колишні засуджені або особи, які працювали в правоохоронних органах Російської Федерації. В 90 кримінальних провадженнях вже прийнято остаточне рішення, з них 9 з обвинувальним актом направлено до суду. Кримінальне провадження припинено, протиправну діяльність керівників та службових осіб Укртрансбезпеки у Кіровоградській області, які на протязі 2020-2021 років систематично вимагали та отримували від суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюються перевезенням вантажів та пасажирів, грошові кошти у вигляді неправомірного вигоду. Відділ займається розслідуванням кримінальних та корупційних злочинів, які вчинили чиновники, правоохоронці, судді та військові. Протягом 3 місяців роботи слідчі ДБР розглянули майже 300 кримінальних проваджень.